В Батьківщині переконані, будувати міцну країну необхідно разом із народом. Представники всеукраїнського об'єднання на всіх рівнях ініціюють зустрічі із українцями різних соціальних верств. Основний акцент батьківщинівці роблять саме на невеликих населених пунктах, адже тут проживають прості та чесні люди. Ви говорите те, що говорить Юля, те, що ми всі говоримо. Ми говоримо однією мовою. Чергова відверта розмова батьківщини із людьми відбулася на Чернігівщині. Мешканці містечок Варви та Лалаївки, Срібного та Ічні розповіли першому заступнику голови Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Івану Кириленку та народному депутату Валерію Дубілю, чим живе громада. Люди діляться, вони повністю зневірилися у нинішній владі та довіряють управління країною тільки «Батьківщині». От я заробив за 42 роки 1293 гривні пенсії. Це хто сидить отам? Нормальні люди, які владою можна назвати, де ні втриша, як гнать. Олігархічна влада, яка прийшла на крові, задуривши голову народу. І всі проблеми будуть вирішені, коли цієї влади не буде. От, а прийде дійсно справжня народна влада, скажімо, в обличчі лідера Юлії Тимошенко. Люди б'ють на сполох через безробіття та знищену інфраструктуру. Село опинилося під загрозою зникнення. Людей нема роботи. Людям нігде працювати. Поскорочують, постають на фонд безробіття, а далі? Та людей вже немає. Я кожен рік, як виїжджаю по своєму району, проїжджаю весною, вже дивлюся, там, де були осінню хати, вже все, немає ні вікон, ні дверей, вже тих немає. Не вірять люди і реформам, які впроваджує чинна влада. Не з доріг почали, не з шкіл почали, не з первинних лікарень почали, а з того, що згепать усіх до куті. А тоді, мовляв, зробимо. Не вірю жодному слову. Що буде з нашою землею, куди ці підуть надходження і чи вона буде продавати, чи залишиться вона у користуванні наших людей. На контрасті період, коли лідер батьківщини Юлія Тимошенко очолювала уряд. Раніше нам платили дітям війни, нам землю формували безкоштовно. При Юлі вона й тисячу першу виділила. Були кошти. Тоді були кошти. Ми ж тоді були бідніші, зараз ми вроді ж багатші. А де ці кошти зараз? Ці мільярди подівалися. Боротьба батьківщини за гідне майбутнє українського народу триває вже 18 років і продовжиться, скільки це необхідно, незважаючи на утиски та дискримінацію з боку різних політичних режимів, резюмували Іван Кириленко та Валерій Дубіль.